грушою. Стоїть козак під грушою, дівку підмовляє, а дівчина, як калина, полум'ям палає. Червоніло біле личко, відскочили груди, отак дала, та боїться, що то після буде. А що, каже, я буду дитиноньку мати, хто ж пригорне сиротину буде годувати? Козак живо обіймає дівчину руками, не журись, каже дівчина, той, що над нами. А із груші старий батько, ох, бісова мати, то ви будете робити, а як годувати? Як почули молодята, то від батька в ноги, дівча в хату з переляку, козак за пороги.